На кадрах геолокації, опублікованих 21 січня, можна побачити, що російські війська продовжують рухатися в напрямку ресторану царська охота вздовж вулиці Соборної на півдні Авдіївки та вздовж дерев'яної зони на південному заході від Авдіївки. Про це повідомив Інститут вивчення війни. Інститут вивчення війни констатує, що російські війська визначили свій наступ на південь і південний захід від Авдіївки. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив, що російські війська рухалися вулицями Колосова та Лермонтова, хоча і не має візуального підтвердження цього руху. Російські та українські джерела повідомили, що позиційні бої тривають на північний захід від Авдіївки в районі Новобахмутівки та Степового, біля Авдіївського Коксохіму на північному заході Авдіївки, на захід від Авдіївки біля Сіверного, на південний захід від Авдіївки біля Первомайського, Водяного та Невельського. Військові аналітики також відзначили, що командувач Таврійського угруповання збройних сил України Олександр Тарнавський та речник Таврійського угруповання збройних сил України Олександр Штупун повідомили, що російські війська готуються посилити активність на Авдіївському напрямку і сконцентрували в цьому районі понад 80 тисяч осіб.